От реально, я дуже мрію про те, щоб в Україні всі бюрократичні процеси були настільки ж простими. Приходиш в страховку, даєш папірець, проходить, ну, секунд 30. І вони кажуть, все, гроші на рахунку. Тобто вони реально дуже швидко компенсують все це. Але було дуже важко, поки ми не знайшли нашого лікаря і не розібралася з системою. Мені здавалося, що система європейської медицини – це просто якась хана. Насправді ні, в Люксембурзі все дуже чітко, ясно, зрозуміло. Просто виконуй правила і буде тобі щастя. Не те, що, наприклад, інколи буває там з бюрократичними системами, коли навіть комуналку, я не знаю, перезаключити договір – це такий квест, що просто капець. Тому є куди рухатися, є куди стремитися. Я сподіваюся, що в нас все вийде.